Всім привіт! Продовжимо виживати на нічийних землях. І сьогодні я планую купити вже нарешті комбайна. Та це буде десь під кінець відео, якого комбайна ви побачите. Ну, це не буде щось там супер-пупер, це буде самий дешевенький такий, майже самий дешевий комбайн. Ще й при тому будемо брати його БУ, як і я беру всю іншу техніку. Тобто він буде трохи поламаний. А щоб його купити, перш треба мені окропити там частину поля, можливо ще потім трошки потягати лісу, так як нам грошей більше всього буде не вистачати. Навіть не більше всього, нам їх точно не вистачає, тому ліс потягаємо, я буду тягати не тільки ДТ-75, а ще й нашого молдавана використаю, побачу наскільки він тягне добре. Ну, а ви дивіться, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору і гарного вам перегляду. Thank you.
Thank you.